Доброго дня. Мене звати Оксана Деркач, я продакт-менеджер в компанії LifeSell. І сьогодні я рада бути на цій події, рада розповісти вам, провести короткий вебінар в напрямку інтернету речей. Інтернет речей – це така річ, яка в кожній компанії, в кожній сфері, для кожної групи якихось зацікавлених осіб, вона сприймається по-різному і різні має визначення. Тобто, що ми маємо на увазі під інтернетом речей у нас в компанії LifeSell, коли про це говоримо? Тобто інтернет речей – це мережа фізичних пристроїв, тобто це сукупність пристроїв, мережі, які спілкуються між собою, передають якусь певну інформацію і фактично в якій повністю або частково відсутня роль людини. Розумію, що визначення доволі таке складне. Хочу вам пояснити це на прикладі. Один із проєктів, який ми нещодавно запускали, це IoT-рішення, рішення інтернету речей для складу. Тобто це датчики температури, які встановлені на складі, вони передають інформацію на мережу, звідки клієнт отримує можливість побачити всю інформацію, яку зібрали дані датчики, в себе на екрані. Тобто, чим це відрізняється, наприклад, від звичайного термометру, який буде вісіти на складі? В тому, що не має підходити людина і знімати ці всі показники. Інформацію можна в будь-який момент побачити в себе на екрані і, відповідно, є якась певна історія, яку також можна переглянути. Коли ми прийшли на склад, то клієнт він отримував інформацію от в такому вигляді. Тобто в нього був звичайний датчик, він фіксував температуру та вологість приміщення. І був листочок паперу, якщо ви бачите, тут він зображений. І людина кожного дня приходила і відповідно записувала показники. Але ми всі знаємо, що ми всі люди, листочки можуть губитись, людина може неправильно записати інформацію, і, відповідно, це було не дуже зручно. Після того, як ми встановили наші датчики, а наш датчик, от я зараз повернуся на попередній склад, це така маленька біла коробка, вона виглядає як сірникова коробка по величині, яка фіксує всю інформацію, кожну годину збирає температуру, вологість, показники і передає в систему. Що отримує при цьому клієнт? Тобто в нього є візуалізація, в нього є дані, як я вже говорила, історичні, які можна витягти і зробити якийсь аналіз даними, і відповідно нотифікацію. Тобто, наприклад, якщо температура піднялась більше, ніж дозволено для складського приміщення, на імейл, в Телеграм, в БІП приходить нотифікація про те, що щось пішло не так. Тобто, відповідно, потрібно вже здійснювати якісь дії. Тобто, це і є інтернет речей. Це наша мережа наших датчиків, це мережа, яка дає можливість передати цю інформацію, і відповідні якісь аплікації, додатки, які дають можливість візуалізувати цю інформацію. Але це лише частина того, що хотілося б бачити в майбутньому. Тобто, це має бути рішення під ключ, яке не тільки показує інформацію про температуру і вологість, а, наприклад, включає кондиціонер, якщо температура зависока або занизька, включає поломийну машину, щоб вона підвищила вологість, якщо вологість дуже низька. От приклад такого рішення під ключ, готового вже рішення, ви можете бачити у себе на екрані. Тобто що це? Це датчики, які показують наявність води, тобто датчик, який ви ставите в себе в ванній кімнаті, якщо, наприклад, там щось сталося з кранами, вода починає виливатися, він фіксує дану інформацію, відправляє на сервер, і от в пункті 3 ви бачите інформацію про спеціальний клапан, який перекриває воду. Тобто це реальне повне рішення, яке можна запропонувати, яке базується на інтернеті речей. Тобто людини в цьому процесі немає. Це не те, що вам приходить нотифікація про те, що необхідно перекрити кран, а це ніч і ви спите. Тобто ви про це навіть не знаєте. Відповідно, це закрите рішення, яке дозволяє спростити наше життя з вами. Коли ми говоримо про інтернет речей, ми говоримо про мережу. Тобто це технології, які дають можливість передавати дані. Взагалі-то інтернет речей, як поняття, з'явилося не настільки давно, не настільки давно воно стало популярним, але
навіть в далекому-далекому минулому, коли ми використовували тільки 2G, коли про 3G LTE ми ще тільки там мріяти могли, а хтось навіть не міг мріяти, це також був інтернет речей. Тобто на той час використовувалися трекери, в яких стояли сім-карти, звичайні 2G сім-карти, і вони також передавали інформацію, наприклад, по локації автомобілів для логістичної компанії. А зараз же в наш час є набагато розвиненіші, набагато цікавіші і ефективніші мережі, які використовуються, які були створені саме спеціально для інтернету речей. Це дві мережі, які доволі популярні у нас в країні, в Європі, в Штатах, і які ми як оператор мобільний використовуємо в себе, деякі плануємо використовувати. Це LoRaWAN та NB-IoT. Тобто це дві мережі, які були спеціально створені для інтернету речей і які в них переваги в порівнянні з, наприклад, 2G, 3G. По-перше, датчики, які я вам показувала, вони можуть без підзарядки працювати до 10 років. Тобто якщо трекер в автомобілі або потрібно підключати до акумулятора або відповідно підзаряджати кожних там 2-3 дні, тут такої проблеми немає. Тобто ви встановлюєте датчик, який працює велику кількість років, як я вже сказала, до 10 років, деякі виробники заявляють, в реальності це може бути 5-8 років, і вони не потребують підзарядки. Те ж саме з проводами. Тобто вам не потрібно цей датчик підключати десь у себе до 220, і відповідно нема необхідності думати про якусь інтеграцію з електромережею. Тут ви бачите невелике порівняння двох мереж. Це мережа LoRaWAN, мережа NB-IoT. Детальніше, я думаю, що ми не будемо зупинятися на них. Тобто просто ще раз наголошу, це дві мережі, які спеціально створені для інтернету речей. LoRaWAN, вона працює в неліцензованому спектрі, тобто, грубо кажучи, навіть ви в себе вдома можете купити невеликий гейтвей, тобто невелику базову станцію, поставити, підключити декілька пристроїв на неї, і вони будуть працювати. Тобто вам навіть не потрібно якоїсь ліцензії для цього. NB-IoT – це мережа, яка працює вже в ліцензованому спектрі. Це надбудова над 4G-мережею, ту, яка використовується зараз в нас в Україні нашими мобільними операторами. Відповідно, вона вважається, можливо, більш захищеною, і вона працює, можливо, дещо більш коректніше, ніж LoRaWAN, в тому плані, що оскільки спектр не ліцензований, а він працює на 868-й частоті у нас в Україні, то можуть бути певні перешкоди. Тобто, наприклад, від того ж самого CDMA, який працює в сусідньому діапазоні, і через це дані можуть приходити не настільки гарантовано, ніж нам би це хотілося. Додам, що компанія LiveCell, вона розвиває обидві мережі, і мережу LoRaWAN, ми розвиваємо її з нашим партнером IoT Україна, це оператор, який будує національну мережу LoRaWAN, і NB-IoT. Як мобільний оператор ми просто не можемо цим не займатися, оскільки, як я вже говорила, це надбудова над LTE-мережею, над мережею 4G. На даному слайді ви бачите інформацію про покриття LoRaWAN у світі, тобто відповідно ми бачимо, що практично всі країни, крім деяких країн в Азії та в Африці, використовують дану мережу, що ще раз підтверджує її популярність. Відповідно, тут ви бачите інформацію по покриттю мережею LoRaWAN в Україні. На жаль, покриття не 100%, воно на даний момент точкове, тобто розгортання мережі відбувається там, де є клієнти. Тобто, наприклад, до нас приходить величезний клієнт з Харкова, якому потрібно поставити датчики на полях, які б фіксували інформацію про температуру, про вологість ґрунту. Відповідно, ми їдемо туди, встановлюємо, налаштовуємо дану мережу, розвертаємо її і підключаємо дані датчики. На наступному слайді ви бачите інформацію про покриття NB-IoT в світі. На поточний момент там також є Україна, у нас мережа вже запущена, вона запущена в комерційну експлуатацію, на жаль, нашим конкурентом Vodafone. LiveCell готується до комерційного запуску на кінець цього року, початок наступного. Зараз у нас мережа працює в
тестовому режимі, тобто можна звертатись до нас, якщо є якісь ідеї за підключення з якихось програм для датчиків інтернету речей. Ми готові все це тестувати, надавати можливість для використання даної мережі. Лише вона не запущена зараз ще в комерційну експлуатацію. Тобто повторимо трошки, що таке інтернет речей і що ми маємо на увазі, коли говоримо про інтернет-рішення. Це сукупність якогось певного обладнання. Тобто це датчики, які збирають інформацію або які виконують якісь певні дії. Це як от в нас був кран, який перекривав воду. Це мережа. Мережа може бути NB-IoT або LoRaWAN, і це додатки для аналітики та для візуалізації. Ну і відповідно це можуть бути якісь API, які передають інформацію вже в існуючу систему, яка є, наприклад, у клієнтів. Я вже трохи говорила про переваги інтернету речей. Це низький рівень енергоспоживання кінцевими пристроями, це відсутність кабелів, це висока стійкість сигналу до перешкод і це широка зона покриття. Тобто, відповідно, покриття зони інтернету речей, воно приблизно таке ж, як і у базової станції мобільного оператора. Тобто, до 10 кілометрів ви на відкритій зоні, там 2-3 кілометри в місті, за рахунок того, що є багато перешкод. А використовувати інтернет речей можна в будь-якій сфері. Тобто, насправді, навіть якщо ви зараз задумаєтесь над тим, що б хотілося вам автоматизувати, я впевнена, ви придумаєте дуже багато рішень, де можна було б використовувати інтернет речей. Я трохи пізніше буду розказувати про детальні кейси, але насправді немає, мабуть, жодної сфери, яка була б не цікава саме в плані якихось ідей по використанню даних технологій. Зараз LiveCell працює в основному в двох напрямках. Ми інтернет речей пропонуємо для побудови розумного міста, смарт-сіті, а також для бізнес-клієнтів, для того, щоб спростити їх операційні системи, для того, щоб зменшити витрати, ну і відповідно полегшити роботу. Далі я буду розповідати про різні кейси. Це кейси, які ми запускали, які ми плануємо запускати, або взагалі про можливі кейси, які можуть бути з використанням інтернету речей. Як я говорила, можна використовувати в будь-якій сфері. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про транспорт, про логістику. Так, я переключила. Якщо ми говоримо про логістику, то це звичайний трекінг транспорту. А тут зразу може виникнути питання, чому не використовувати трекінг-системи, які зараз вже існують на 2G, на 3G. Ситуація така, що, наприклад, ті системи трекінгові, які зараз є, вони дуже швидко виявляються при, наприклад, угоні автомобіля. А система ж, яку ми пропонуємо, наприклад, на NB-IoT, вона дозволяє, вона працює таким чином, що сигнал відправляється один раз в, наприклад, 5 хвилин. І, відповідно, як тільки приходить людина, яка хоче, наприклад, або викрасти автомобіль, або ну, здійснити якісь переміщення автомобілю, або якихось грузів, то вона сканером проводить, вона не знаходить даний трекер, або знаходить трекер, який звичайний, його відключає. Даний трекер наш, він все одно схований, він не виявляється сканерами. І, відповідно, у нас все одно залишається можливість відслідкувати знаходження даної техніки. Також, коли ми говоримо про трекінг, це цифрові дисплеї на зупинках громадського транспорту. Це також інтернет речей. Тобто, виходячи з інформації з GPS-трекерів, з, наприклад, автобусів, потрапляє в спеціальну систему, оброблюється там і виводиться на цифрові дисплеї на зупинках транспорту для того, щоб полегшити життя жителів міста і щоб вони краще орієнтувалися, коли буде наступний транспорт. Це також система керування світлофорами. Особливо в великих містах доволі часто буває проблема з тим, що світлофор або не вмикається для пішоходів довгий час, хоча пішоходи вже там зібралися, або вмикається червоний колір для водіїв, коли пішоходів нема, а автомобілі, по ідеї, мали б пропускати все це.
А насправді для цього і існує інтернет речей, ставляться спеціальні датчики, які показують, чи присутня людина, пішохід в цей момент, чи не присутня. І відповідно приймається рішення запускати чи не запускати червоний чи зелений колір для світлофора. А також, коли ми говоримо про транспорт, одне з широких використань інтернету речей – це датчики паркування. Тобто це спеціальні датчики. Вони бувають різного вигляду. Вони бувають такими, що розміщуються на асфальті. Дані датчики можуть бути в асфальті, відповідно, це можуть бути якісь стовпчики, які фіксують наявність чи відсутність автомобілів на якийсь певний момент. Тобто те, що я говорила вам, величезний плюс використання технології інтернету речей в цьому, що до даного датчика, от ви зараз навіть можете його бачити, не підведені ніякі кабелі. Тобто це просто накладка, яка прикручується до асфальту, яка відправляє інформацію на сервер, і серверу передається вже у додаток. В додатку, відповідно, будуть налаштування для можливості оплати проїзду, буде інформація для обслуговуючого персоналу, наприклад, про те, що машина стоїть, а оплата не поступила, тобто, відповідно, можна підійти і виписати штраф, чи все-таки вимагати якусь певну оплату, саме виходячи з інформації, яка збирається з даних датчиків. Якщо ми говоримо про інтернет речей, також один з основних сфер, де застосовується інтернет речей, це телеметрія, тобто це віддалене зняття показників. Показників, наприклад, з водних лічильників, інформація показників з газових лічильників чи з електролічильників. Наприклад, в мене вдома лічильники на воду, вони знаходяться в підвалі, відповідно, мені для того, щоб передати показники лічильнику службу, щоб потім мені був виставлений правильний рахунок, мені потрібно домовлятися зі своїм ЖЕКом, з сантехніком, приходити, зустрічатися з ним, іти в підвал, знімати ці показники, заносити дані показники в систему і сподіватися, що я занесла їх правильно. Дана ж система і дані датчики, які встановлюються на лічильники, вони знімають показники, передають в систему, і мені, як споживачу, реально не потрібно робити абсолютно нічого. Такий самий облік, він можливий і для не тільки водних лічильників, це для газових лічильників, для електролічильників. Це приклад додатка, який використовується для того, щоб показувати інформацію, це вже для клієнта, щоб відображати інформацію по зібраним даним. Відповідно, такий же додаток може бути і для користувача. Розумне освітлення – це насправді одна із моїх найулюбленіших тем, тому що її доволі просто пояснювати, показувати. Ви бачите зараз приклад двох рішень, які ми реалізували. Один в Ашані у Львові, один в Артмолі в Києві. Це приклад налаштування розумного освітлення для парковок. Тобто, що відбувається? На парковці встановлені спеціальні ліхтарі, які не просто включаються і виключаються в залежності від заданого графіку. Тобто це все зроблено навіть у нас, навколо доріг, наприклад, якісь, коли як тільки стає темніше, наприклад, зараз це вже о 6-й годині темно, тобто вони мають включатись десь о 5:30 і вимикатись відповідно о 6:30 ранку. Ці лічильники, вони не тільки включаються-виключаються за якимось певним графіком, вони ще реагують на освітлення. Тобто, відповідно, якщо це похмура погода і датчик показує, що освітлення погіршилося, вони вмикаються раніше, ніж мали вмикатися за своїм графіком. Також, наприклад, вночі, коли практично немає, або пізно ввечері, або вночі, коли немає якогось руху на парковках, дані світильники, вони працюють на 20%. Але як тільки з'являється якийсь автомобіль, фіксується рух даного автомобіля і вмикається не тільки лічильник, біля якого знаходиться даний автомобіль, а вмикається він і ще два лічильники, які, перепрошую, не лічильники, а два ліхтарі, які йдуть за ним. Тобто, відповідно, таким чином створюється така певна доріжка для автомобіля, і автомобіль все-таки рухається доволі швидко, щоб йому було комфортно перебувати на даній території. Ну і, відповідно, за рахунок того, що всю ніч не горять дані світильники, то іде величезна економія саме для організацій, які встановлюють дані системи у себе на тих же парковках.
Те саме рішення можна використовувати, наприклад, також в офісі. А наступні рішення – це рішення для навколишнього середовища. Є дуже багато рішень IoT, які використовуються для моніторингу навколишнього середовища. Наприклад, зараз ви бачите приклад датчика, який встановлений навіть у нас в офісі в Києві. Це Libellium, датчик, який дає можливість знімати показники по забрудненню навколишнього середовища, це вміст частин, по наявності різних газів. Вся ця інформація передається в додаток. Ви зараз бачите цю інформацію також, приклад додатку, який можна, за допомогою якого можна візуалізувати ці дані. Відповідно, при перевищенні якихось показників автоматично йде нотифікація в відповідні служби, які вже приїжджають, роблять дослідження і розбираються, що саме відбувається в цей момент в цьому місці. Доволі схожі пристрої використовуються для моніторингу води. Особливо в портах, де дуже багато кораблів. Ми з вами неодноразово чули про ситуації, які відбуваються і в Одеському порті. Тобто ці датчики, вони дають можливість швидко зреагувати на будь-які зміни якості води і попередити відповідні служби для того, щоб можна було запобігти якимось більш катастрофічних наслідкам. Коли ми говоримо про навколишнє середовище, також дуже цікаве рішення по управлінню відходами. Що мається на увазі? Є спеціальні датчики, які кріпляться на сміттєві бачки. І, відповідно, як тільки цей сміттєвий бачок заповнюється до певного рівня, іде нотифікація в службу по вивезенню сміттю, і будується графік для автомобілів, які вивозять це сміття, і там, де бачок більш наповнений, відповідно, туди приїжджає машина швидше, ніж в інші якісь точки. Також дуже цікаве рішення, яке користується популярністю, наприклад, тут у наших бізнес-клієнтів. Тобто те, що я говорила, все, що вам потрібно відслідковувати віддалено, можна відслідковувати за допомогою інтернету речей. А наступний приклад – це приклад контролю стану ґрунту. Доволі часто я бачу таку ситуацію в місті, що після дощу вмикається полив. Тобто зрозуміло, що ґрунт уже вологий, необхідності включені поливу немає, а проблема в тому, що полив просто запрограмований на якийсь певний час. Простіші ситуації, коли людина вмикає полив. Тобто людина бачить, що дощу не було, полив включила. Але чи потрібно його включати, чи не потрібно, насправді ми інколи можемо не знати, тому що, наприклад, через якийсь час може пройти дощ. Вся система, яка здійснює полив в громадських місцях, вона налаштована таким чином, щоб крім датчиків, які показують інформацію по температурі, по вологості ґрунту, вони ще підключені до метеорологічних служб і отримують інформацію про те, чи буде найближчим часом, наприклад, дощ, дійсно потрібно чи не потрібно включати даний полив. Наступне рішення – це рішення для моніторингу каналізаційних люків. Я не знаю, як ви, а я стикалася інколи з такою ситуацією, коли ти йдеш по вулиці, а люку просто немає. Тобто його викрадають, його вивозять на металолом. Інколи люки відкривають для того, щоб дістатися до оптоволокна, яке всередині люків іде. І, відповідно, це для місця величезна проблема. Ми з нашим партнером розробили систему, яка дозволяє відстежувати відкриття люку, тобто навіть якщо його зовсім-зовсім трошки підняти, іде нотифікація зразу в відповідні служби, і виїжджають співробітники, які, якщо все-таки не ловлять злочинців, у всякому випадку вони швидко можуть зреагувати на те, що люк відкритий, і каналізаційний, і кришку люку потрібно просто замінити, щоб не було якихось небезпечних ситуацій. Те вже, що я говорила, є дуже багато різних датчиків, які працюють на даних системах інтернету речей. Тобто це датчики відкриття-закриття дверей та вікон, це датчики затоплення, про які я розказувала, це датчики задимленості, датчики руху, гіроскопічні сенсори, тобто це сенсори, які показують, було переміщення, тобто був рух чи не було руху, або переміщення якогось товару. Це трекінг місця знаходження. Я раніше розповідала про трекінг автомобілів. Насправді
трекають що завгодно. От я вам розказувала про склад, про рішення для складу. Там була цікава ситуація. Вони хотіли трекати драбини. Тобто, як я зрозуміла, складська територія доволі велика, і інколи буває така ситуація, що потрібно отримати доступ до якоїсь там продукції, яка дуже високо стоїть, і драбини знайти не можна. Тобто, відповідно, було на драбинах декілька трекерів прикріплено, і співробітники завжди могли на додатку подивитися, де ця драбина знаходиться. Тобто, навіть такі рішення є. Трекери використовують для якихось дорогих інструментів. Тобто, щоб завжди знати, де вони знаходяться. І що тут цікаво, можна навіть побудувати спеціальну геозону. Це як з трекінгом дітей. Тобто, мабуть, от ви всі знаєте про годинник, який дають дітям. Як тільки вони виходять з геозони, яка в них дозволена, батькам на телефон приходить нотифікація. Така сама ситуація і тут. Тобто, як тільки якийсь цінний актив виходить з дозволеної геозони, тобто, наприклад, зі складу, йде нотифікація відповідальній особі, і вже потім відбувається, відбуваються якісь дії для того, щоб запобігти такому переміщенню. Ну і відповідно, це не та тема, про яку я люблю розказувати. Я думаю, ковід вам всім уже також доволі таки набрид, але з появи даної ситуації, ковід в нашому житті, інтернет речей також зразу ж приймає участь в цьому. Тобто з'являються багато рішень, які допомагають в профілактиці захворювань. Тобто, наприклад, тут ви бачите описане рішення, яке дає можливість відслідковувати контакти. Тобто це спеціальні бейджі, які носяться або в кармані, або вішаються на шию, як звичайні бейджі в компаніях, в якихось офісах. І як тільки дві людини наближаються один до одного дуже близько, там менше 2 метрів, відбувається вібрація або звуковий сигнал, тобто йде як попередження, що люди наближаються на недозволену відстань. А в ситуації, якщо, наприклад, хтось уже захворів, то інформація про всі контакти, вона йде в систему, як тільки хтось захворів, система дає можливість вивантажити інформацію про всі контакти, які були в цієї людини. А наступне рішення також пов'язане з профілактикою ковіду. Це також базується на датчиках, про які я вам говорила, які в вигляді бейджа носяться. Якщо в кімнаті по правилам має бути не більше 3 осіб, є спеціальні датчики, які вішаються над дверима, і як тільки в кімнату заходить інша людина, тобто в нашому випадку 4-та, відбувається звуковий сигнал, і потрібно або комусь вийти, або цій людині не дозволено заходити. Відповідно, знову ж таки, фіксується інформація, і у випадку, якщо хтось хворіє, йде нотифікація всім співробітникам, які були в контакті з даною людиною. В принципі, це останнє рішення, про яке я вам хотіла розказати. Я залюбки відповім на ваші питання. Пишіть, я готова відповісти на них.